Алло. Я перепрошую, це Андрей Тан, я не помилився, да? Да. Пане Андрей, дивіться, це Павло Рябець, протокольний відділ Офісу Президента. Там Юля Мендель дзвонила вам, да? Ні, не дзвонила. Ну, хотіли просто графік наш узгодити після свят. Який вам день вигідніше буде? Я буду, сейчас вам скажу. Одну секунду. Ну, попередньо вам ставили в завдання, да? Доводили вам до відома, да, наші потреби? Ну, стосовно нашої співпраці з вами, як з дизайнером для першої леді, для одягу. Тому що... Нет, мне никто ничего не говорил. Ну, справа в тому, що нам імпонує ваш творчий підхід, і нам зараз потрібно з вами порадитись. Перед нами стоїть завдання. Ви чули про скандально відому пані Натаньягу, да? Дружину прем'єр-міністра Ізраїлю? І тактика полягає в тому, аби епатажною поведінкою привернути увагу до своєї персони і тим самим відвернути увагу від скандальних подій, пов'язаних з її чоловіком. Нам потрібно щось подібне. Тобто, аби відвести шквал критики від президента, треба увагу сконцентрувати на одязі його дружини. Ви вже чули у нас такі прецеденти скандальні? Да. Тобто передбачені такі епатажні наряди, які всі будуть обговорювати. Ми розраховуємо на ваш креатив, кругозор, тобто якісь, припустимо, прозорі дуже блузки в дорогий італійський горошок з сміливим декольте, чи там брюки з косою ширинкою, подвійним гульфіком. Розумієте мене, так? Да. Якісь там міні-спідниці унісекс з відкритим пупком. Можете щось подібне створити? Да, без проблем. Только мне ваша помощница никакая вообще не звонила. Ну, так дивіться, це ж не просто помічниця, це Юля Мендель, наша сьогодні піар-директриса. Треба було б, щоб ви прийшли підготовлені, з якими ви нетрадиційними матеріалами працюєте сьогодні. Я со всеми материалами работаю, потому что... Ну, я маю на увазі, там, припустимо, щось з гофрированого шлангу. Можете щось виготовити? Ні. Чи пошити з непромокаємого рубіроїду такий піджак вільного покрою з глибокими кишенями, щоб одночасно можна було тримати дулю в кишені, камінь за пазухою і при цьому рясно, як то кажуть, закладати за воротник. Розумієте? Ви розводите, или що? Я не розумію, о чому ви там говорите. Андрій Миколаївич, насправді цим розіграшем нагадую вам про запрошення відвідати урочисту подію планетарного масштабу в цю неділю. Так що прохання не запізнюватись, при собі мати посмішку на ширині плечей.